Мами, татусі, діти та історики. В музеї Франка відбулися смачні читання. Львівська авторка Леся Кічура представила малечі добрі мамині казки. Для мене дуже знаково читати свої казки вдома в домі Франка, адже я теж виросла на казках франкових. І деякі ці книги ще досі зберігаються у моїй домівці. В музеї розповідають, з радістю підтримали ідею проводити тут для діток читання. Адже дім Франка – місце, в якому творилися літературні шедеври. Музей – це не тільки місце, де зберігають пам'ять про минуле, а також місце, де твориться сучасна культура. У Франковому домі звучали казки, творилися казки. Зрештою, Франко мав четверо дітей і для них самих створив ті шедеври, які ми тепер знаємо всі. Марія щовечора перед сном читає для своїх донечок, тож долучити дітей до літератури вирішила і зараз. Розповідає, світогляд малечі формується саме з казок. Відтак, твори повинні бути добрими і вчити справедливості та любові. Маємо багато казочок, але нові, цікаві. І сучасні, такі, що можна застосувати в майбутньому в житті, я думаю, нам дуже знадобляться. Організатори певні, якщо ініціатива зацікавить батьків із дітьми, проводитимуть смачні читання й надалі. Олега Лів, Віталій Кулеха, Правда наживо, телеканал НТА.